Телеканал «Київ» продовжує своє прямо ефірне мовлення. І в ефірі ви зараз дивитесь програму «Тижневий спорт». У студії працює Руслан Свірін. Сьогодні у випуску. Збірна України з футболу у двох контрольних поєдинках показала два обличчя. Як змінювався настрій жовто-синіх? Жіноча збірна України з боксу завершила підготовку до чемпіонату Європи. Хто з дівчат зможе повернутися з медалями? Олімпійський день відгомонів у столиці святом на Оболонській набережній. Чим запам'яталося воно прихильникам спорту цього разу? Ну що ж, розпочнемо з гри мільйонів. Сьогодні збірна України з футболу порадувала своїх численних прихильників. Якщо у Швейцарії в останній день весни підопічні Андрія Шевченка скатали безбарну нульову нічию з представником африканського континенту збірною Марокко, то сьогодні жовто-синіх прорвало. Відчувається, що головний тренер Андрій Шевченко провів відповідну роботу. У французькому Евіані українці переконливо здолали збірну Албанії 4-1. По два голи на свій рахунок записали Євген Коноплянка і Андрій Ярмоленко. Ну а молодіжна збірна України Ю-19 цього тижня двічі зіграла у Києві на Кубку Лобановського. Підопічні Олександра Петракова готуються до чемпіонату Європи, що відбудеться у липні у Фінляндії, і грали зі збірними Ю-21. Двічі поступилися Ізраїлю і потім збірні Греції. Посіли таким чином на Кубку Лобановського четверте місце, але здобули безцінну ігрову практику. Якби був, скажімо так, жив Валерій Васильович покойний, Лобановський, он би сказав, що правильно зробив, що грав турнір Ю-19, бо мене похвалили, сказав би правильно, що бросився в бой, у нас чемпіонат Європи. Ви самі розумієте, к чому ми готувалися. У нас не було ніяких запланованих ігор, ми взагалі не підготувалися. Ми шукали, нам дали одну ігру із полком, а ми позвонили во всій конфедерації, ніхто не согласився грати. І це все заслуга, відкровенно говоря, Саша Головко. Саша ко мені підійшов, говорить: Васильович, ну зіграєш турнір, це саме, як ти? Вот как твое мнение? Я говорю: Саша, сыграю. Давай я турнир. Спасибо тебе огромное, что ты нам доверяешь. Он говорит: я побежал к руководству. Приходит, говорю, руководство, говорит, все, дало добро. Это, ну, видите сейчас мое состояние. Мне очень плохо на душе, но в другой степени хорошо, что мы сыграли. Это мы же готовимся к Евро, мы же хотим защищать честь нашей страны. Правильно? А у студентській футбольній лізі визначився чемпіон 2018 року. У вирішальному поєдинку на столичному стадіоні імені Баннікова зійшлися спортивний клуб «Меркурій» з Київського торгівельно-економічного університету і футбольний клуб «Кременець» Академія з Тернопільської області. Перший тайм виграла команда «Меркурій». Дальній постріл у дев'ятку вдався Артему Марченку. Втім, у середині другого тайму гості зрівняли рахунок. Тепер же головою замкнув подачу Андрій Понедільник. Кияни через вилучення завершували основний час у меншості, однак усе одно доля чемпіонства вирішувалася у серії після матчевих пенальті. Футбольна лотерея подарувала справжню драму, в якій фартовішими виявилися підопічні Олексія Яценка. Після дворічної перерви золоті нагороди чемпіонату України серед закладів вищої освіти знову здобув київський СК «КНТУ Меркурій». По грі перший тайм, я вважаю, ми програли. Другим таймом більше вирівняли, плюс у них вилучення було, могли держати її в основний час. А пенальті – це вже таке, так само ми вчора в півфіналі пройшли лотерея в Інфіза Львівського. Я вважаю, що пенальті – це лотерея, і тут більше нічого не можу сказати. Ми до кінця вірили в свою команду, вірили в вратаря. От, ця віра до кінця була, і вона воплотилась в життя. Так що ми... Только финальный свисток может определить, кто выиграл. Сложно было после вчерашних игр, устали ребята, минус один человек, это очень тяжело. Вот. Но это футбол, там тоже команда хорошая, играющие, они приехали, ставили задачу, тоже чемпионство. Вот. Так что мы рады вдвойне, что в такой тяжелой игре победили. Ну и еще одна оперативно приемная новина. Збірна України з художньої гімнастики посіла друге місце на чемпіонаті Європи в іспанській Гвадалахарі у командній першості. Цей успіх створили юніорки Христина Погранична і Вікторія Онопрієнко, а також команда у групових вправах у складі Анастасії Возняк, Валерії Ханіної, Діани Міжерицької, Дар'ї Кобець, Аліни Бихно, Тетяни Довженко, запасна Валерія Юзв'як. Останній раз срібло у команді у 2013-му році.
здобули Ганна Різадінова, Аліна Максименко і Вікторія Мазур. Ну а сьогодні команда України у вправі 5 обручів виборола ще одне срібло. Крім того, юніорка Христина Погранична здобула 2 срібла у вправах з м'ячем і стрічкою, а також бронзу у вправі з обручем. У багатоборстві Влада Нікольченко посіла 11 місце, Єва Міліщук – 12. На Олімпійській базі у Конча-Заспі відбулося відкрите тренування жіночої збірної України з боксу. Вже найближчого понеділка команда вирушить до Софії на чемпіонат Європи. Дівчата налаштовані повернутися з медалями. Чемпіонат Європи мав відбутися 9-10 травня у Польщі, але його перенесли на червень. Відтак тренерському штабу на чолі з Сергієм Гордієнком довелося докласти максимум зусиль, аби змістити на місяць відповідної пік форми команди. На зборах працювали 20 майстринь боксу, кожна з них – особистість, кожна зі своєю харизмою. Демонструють силу, приховують слабкість, об'єднані метою. Много опытных спортсменок. Вот у нас после рождения ребенка Маша Бадулина, Бова, вернулась вот, в состав, отобралась, едет в составе Таня Коб, участница Олимпийских игр. Есть молодые девочки, но они пришли заниматься боксом, поэтому здесь нету каких-то различий. Есть дисциплина, есть настрой, есть определенные цели, которых нужно достигать. Наши девчонки, они не менее трудолюбивые, чем парни, и они проделали колоссальный труд, колоссальный объем работы, и я думаю, что нас ждут медали на чемпионате Европы. А в будущем, в ноябре этого года, нас ждет чемпионат мира в Нью-Дели, в Индии. Головний тренер Сергій Гордієнко обрав десятку найкращих, яка і захищатиме честь України на чемпіонаті Європи. Вибір був складним, враховуючи ставлення усіх дівчат до тренувального процесу. У нас було зібрання, я переговорив, сказав, щоб вони не опускали руки. Сьогодні ти перший, завтра ти вже другий. Це спорт, тому хто як буде відноситися, хто як буде працювати, такий буде результат. На чемпіонаті Європи змагатимуться Ганна Охота, Тетяна Коб, Івана Крупеня, Сніжана Холодкова, Юлія Циплакова, Марія Бова, Юлія Стойко, Марія Боруце, Анастасія Чорноколенко, Тетяна Шевченко. Усі налаштовані як мінімум на п'єдестал. Всі можуть завоювати медаль на чемпіонаті Європи, а там уже як Бог дасть, вже будемо смотреть, який суддей, яка жеребьовка. Ну, я надіюсь, що повинні показати хороший результат, дівчинки. Ми не готуємося тільки, щоб золото забрати. От, як Бог дасть, ми стараємося, все в наших руках. Тримайте за нас кулачки, вболівайте за нас, а ми будемо старатися всією командою привезти медалі на Україну. Одна з членів збірної, киянка Марія Бова, є мамою вже двох донечок – Софії і Майі. Останні тільки 9 місяців, тим не менш Марія вже у команді і відібралася на континентальну першість. Як їй це вдається? Чемпіонат України був 3 місяці назад. Вот, но я начала заниматься с 3 недель. По чуть-чуть, начиная с пресса, так как, ну, после родов минимум месяц, ну, ничего нельзя делать, чтобы все стало на место и все было хорошо по-женски. Очень, в первую очередь, очень благодарна маме. Как бы не мама, я бы не вернулась бы в спорт. И также супругу благодарна, то, что понимает, разделяет и держит за меня кулаки. Я так думаю, що просто в боксерському залі ти теж чувствуєш себе щасливою, не так, як мама. Ну, по-другому немного, да? Очі, це моя життя, как бы, і, як муж говорить, як цветок, який розцвітає, коли тренуюся. Тому що вдома просто стрес, коли беременна ходила. Не вистачає того адреналіну, фізичних нагрузок. Как бы повністю всі 9 місяців беременності нічого не робила. Как бы есть такие, в Ютубе особенно смотрела, за границей барышни и штанги поднимают с такими животами, гири, ну, это все небезопасно, и надо дать перерыв, как бы, чтобы вся беременность прошла хорошо. Руслан Свирин, Андрей Никонов, телеканал Киев. Українські боксери-професіонали Денис Берінчик і Олег Малиновський готуються до захисту своїх титулів. 23 червня обидва проведуть поєдинки у межах вечора боксу, що відбудеться у Києві. 20 днів, що залишилося до виходу у ринг, хлопці налаштовані плідно попрацювати. У професійному боксі усе вирішують дрібниці, тож кожен етап підготовки важливий. Позаду напружені 25-денні збори у Карпатах, тепер робота у парах. Зокрема, Олег Малиновський відпрацьовував різну методику ведення бою у спарингу з переможцем Кубка Києва Віталієм Соляником.
Спаринг-партнер не давав Малиновському розслаблятися і ставив перед ним нові і нові завдання у захисті. Що ж до Дениса Бірінчика, то йому 23 червня доведеться захищати титул WBO Oriental. В очікуванні підписання контракту з суперником з Іспанії Денис часу дарма не гає. Тренувальний час проводить у спарингах з білорусами. Зараз заключительний, можна сказати, період, де треба не травмуватися і відпрацювати всі завдання, які поставлені в предстоящих, можна сказати, боях. Для заключного етапу підготовки хлопці обрали комфортний боксерський клуб гімназії «Київська Русь», що загубилася у бетонних джунглях Позняків. У столиці є багато більш знакових місць, де панує бойовий дух багатьох поколінь майстрів шкіряної рукавички і той самий Восход. Тим не менш, вибір зроблено на користь Київської Русі. Чому? Завжди багато залів відкривається в Києві і різний тренерський підход у різних залів, він різний. В принципі, неплохо збирати со всех информацию, либо это советские, можно сказать, технологии, либо это нововведение. Хорошо везде, там, где нас нет. В новостройках тоже свои преимущества у залов, да, там, где еще как бы... Еще сильно не пахнет, можно сказать, пропитанным потом, пахотой такой, как называемый. Но этот зал будет впервые принимать таких гостей, но он и принимает... серйозних професіоналів свого діла. Ну і, в принципі, будуть тепер пахнути тут олімпійським професіональним потом. Тренування у цьому осередку боксу не припиняються і влітку, хоч він і приписаний до школи, а канікули вже розпочалися. Наразі цю гімназію через низку скандалів перевіряють правоохоронні органи. Керівництво Федерації боксу міста Києва виявило занепокоєння, щоб на час перевірки гімназії цей клуб не пресували. Це 28-й клуб вже в місті Києві, відкритий Федерації боксу міста Києва, от, на базі цієї гімназії. Вот. Ну, как всегда, на фоне, скажем, большой проблемы в нашем государстве, нас касается это и спорта. Вот. Что происходят некоторые моменты, какие-то непонятные отключения света и все остальное. Несмотря на то, что здесь тренируется, вот сейчас идет подготовка наших титулованных боксеров, профессионалов, Олега Малиновского, призера Олимпийских игр, Дениса Бединчика, здесь проходят спарринги. І от на фоні цього, ну, все одно нас це дуже безпокоїть. Сам Андрій Лапшук також є заступником голови спортклубу «Восход», навколо якого точилися суперечки. Зараз напругу знято, тим більше питання стоїть на контролі у Віталія Кличка. Учитывая то, що у нас мер спортивний чоловік, вот, мало того, він відповідає не тільки за спортсмена, він відповідає взагалі за весь город Київ, за всіх людей, проживаючих в городі Києві. Тобто він теж осведомлен по поводу того, що тут відбувається. Вот. И что касается спортивного клуба «Восход», сейчас идут судебные разбирательства. Вот. И ну, раз мэр сказал, пообещал, значит, он так и сделает. Вот, вот мы на это вот все рассчитываем. Руслан Свирин, Денис Кладов, телеканал «Київ». Сьогодні Київ вкотре цього року перетворився на спортивну столицю України. Близько 15 тисяч учасників взяли участь у 26-му за ліком пробігу під каштанами. Спортсмени-професіонали, прості любителі здорового способу життя, малюки, люди в інвалідних візках, діти з особливими потребами. Дорослі долали центром міста майже 5 кілометрів, дітки – 550 метрів. Невід'ємною частиною заходу стала благодійна складова. Кошти, зібрані під час пробігу, підуть на купівлю медичного обладнання і витратних матеріалів для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Я дуже щасливий, що в місті Києві проходить дуже багато заходів. І моя місія як мера, якомога більше різних подій повинна відбуватись в нашому місті. Культурних, спортивних, різного плану конференцій. Київ повинен приїжджати, про Київ повинен говорити, і Київ повинен показувати приклад. Олімпійське движення – це не тільки олімпійські медалі, це ще пропаганда здорового образу життя, тому ми тут всі для підтримки, з акції з такої, для підтримки хворих людей, ну, для улучшення їхнього качества життя. І також це пропаганда здорового образу життя, як всім, як примір. Його святкують у більш ніж 200 державах, і Україна не виняток. Олімпійський день знову зібрав еліту вітчизняного спорту і усіх охочих долучитися до олімпійського руху.
Цей Олімпійський день став рекордним. Загалом його відвідали понад 5 тисяч осіб. Були різноманітні заходи, традиційні конкурси, зарядка з чемпіонами, а також відбувся фан-забіг. Цього року організатори вирішили сконцентрувати увагу на інтерактивності. Зокрема, майстер-класи провели зіркові спортсмени Денис Бірінчик, Олег Вірняєв, Жан Біленюк, Яна Шемякіна, Павло Тимощенко. Окрім того, цей олімпійський урок був присвячений майбутнім юнацьким олімпійським іграм, які у жовтні відбудуться у Буенос-Айресі. Взагалі класно, коли проходять спортивні олімпійські дні, і взагалі спорт – це здорово. Когда идет развитие, когда все взрослые понимают, что здоровье – это прежде всего. А когда мы еще воспитываем наше молодое поколение заниматься спортом, это вообще здорово. Много детишек, много людей. Это классно, кайфово, прикольно. Все самые позитивные слова, короче. Ну, классно. Это действительно праздник спорта для всех. День Києва минув, однак це свято, яке не може тривати один день. Адже усі організації намагаються провести власні заходи. Так, за підтримки управління молоді спорту КМДА, спортивне товариство «Спартак» провело ігри справжніх киян. Подробиці у наступному сюжеті. Ігри справжніх киян не за пропискою, а за спортивним духом. Адже Київ, як відомо, спортивна столиця. Тож саме під таким гаслом і відбувся 10-й етап розіграшу Кубка виклику «Спартакіади. Здоровий киянин», присвячений Дню Києва. Смак таких мероприятий именно за таким открытым форматом, где каждый участник может поймать свой кураж и потом нести его в массы. Эти эмоции незабываемые, их не купишь ни за какие деньги. Поэтому чем дольше человек выходит на старты, тем больше у него есть возможность что-то творить, делать и быть таким социально активным персоналом. Много помогает в коллективе, потому что люди сейчас большая текучка кадров, и людей сплотить очень тяжело, но, слава богу, есть спорт, который сплачивает и организовывает людей к порядку, дисциплине. Цього разу зібралася рекордна кількість збірних команд – 23, і змагалися вони в 6 видах спорту. Пляжному та парковому волейболі, дарці, футзалі, родзинкою стали перегони на човнах «Дракон». Не забули і про сімейний відпочинок. Так відбулися сімейні старти, де змагалися цілими родинами. Вже стараємося внедряти дітей. Там це турніри, це підшефні команди, тут ці сімейні старти. В тому році ми вперше провели, в тому році це було порядка 8 команд, в цьому році це 18 команд. Ось Максим ледве тримає такий важкий, але такий цінний перший в житті кубок і пишається батьками. Мені найцінніше, ми на конкурсі виграли кубок. Ну а дорослий кубок виграла в запеклій боротьбі з «Київгазом» та «Фармаком» команда «Медик» столиці і кинула свій виклик. Команда медиків міста Києва бросає визов КП «Фармація» для участі в дальнейших турнірах «Київ Баскет Оупен», який пройде 13 грудня на спортивних площадках міста Києва. Ждемо вас на соревнованнях. Євгенія Золотоверха, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися. Тож дякую за увагу, хай щастить.